Вот мы поднялись на второй этаж, сейчас будем проходить таможню. Ну вот, мы в duty free. Народ, конечно, те, кто любит скупаться в duty free, тут шарится по полной программе. Нам ничего не надо, мы сейчас выпьем, наверное, коньячка и полетим домой, и все. Кто хочет нарваться на турецких военных? Еще автомат держит, блин, за рукоятку. Сейчас нажмет кнопку и капец. Янычары, мать их. Вот у кого маленькие детки, можете туда сдать на хранение. Очень жарко. Курительная комната в Анталии. Терраса. Ужасно. В Киеве лучше. В Киеве за стеклом кондиционер. Тут, конечно, капец. Духота невыносимая. Короче, нашли мы за 47 лир вискарик. Это порядка, если на гривны, 200 гривен. О, какая красота. Что это у них тут такое? Непонятно. Зона отдыха. Hip lounge. Понятно. Я тут пока был в Анталии, выдал гениальную мысль, что первый полет — это ж как первый секс, понимаешь? Если оно прошло все хорошо, то и потом все хорошо. Дома нас ждет бабушка, борщик, собака любимая. Мы еще в Борисполе допьем наш вискарь, сядем в такси и помчимся домой. Вот такая вот у нас была прогулка по Анталии. Такой был отпуск. 7 дней, 7 ночей. 7 ночей, 8 дней фактически. Мы утром прилетели, а вылетаем в самолет в 3 часа. Не забывайте о герметичному салоні. В разі розгерметизації кисневі маски вибудуть автоматично. Якщо це станеться, швидко потягніть найближчу до вас маску донизу, що розпочне подачу кисню. Притисніть її до обличчя так, щоб вона закривала ніс та рот, та спокійно дихайте. Пам'ятайте, що необхідно надягти маску на себе, перш ніж допомагати іншим. Аварійний рятувальний жилет знаходиться у пакеті під вашим кріслом. В разі необхідності на вимогу блокпровідників дістаньте його з-під крісла та надягніть через голову. Ремінь жилету застебніть спереду під жилетом, щільно затягнувши на талії. На кожному жилеті є ліхтарик та свисток. Щоб надути жилет, різко потягніть за червону пластину на нижній частині жилету. Також жилет можна надути через клапани під дуб. Щоб залишити літак якомога швидше, не надувайте жилет у салоні. Додаткова інформація в інструкції з безпеки, що знаходиться в кишені переднього крісла. Будь ласка, уважно прочитайте перед зльотом. Дякуємо. We'll be right back.
нашли на десне порт Антверпа, чтобы разведать такие.